Кругову розв'язку посеред гір проклали цього року для того, аби там могли розминатися лісовози. У цьому місці сходяться одразу 4 урочища, які належать до Рахівського лісодослідного господарства. Ми знаходимося на перехресті 4 лісових доріг. Напрямок Липів-Лемський, напрямок Малий Трифів, напрямок Комен і напрямок Балцатул-Верх. Висота над рівнем моря 1090 метрів. Ці дороги побудовані за період 10 років. Прокладати дорогу в цьому напрямку почали у 2007 році. Після буревію з гір було потрібно вивезти повалені дерева. Спершу роботи фінансували з державного бюджету. В останні роки лісівники роблять це своїми силами. Новий шлях протяжністю майже 5 кілометрів, що веде на полонину Балцатул, проклали лише власною технікою лісництва. В середньому у нас витрачаються кошти приблизно 400-420, як в залежності від категорії ґрунту, від складності влаштування дороги, 400 до півмільйона гривень за один кілометр збудованої такої готової дороги. При будівництві лісових доріг використовують так званий австрійський метод, тобто майже всі роботи виконують екскаватором. Їх у Рахівському ЛДГ є два. Обидва отримали в 2008 році. Така техніка, залежно від щільності скель та кількості дерев, щодня проходить від 10 до 100 метрів. Це земне полотно засипаємо, глину копаємо, ярок, аби як є ярок, то файна дорога. Стікає вода, де є вода, дороги не буде. Починаю копати, пеньки вириваю, складаю і так. Робимо раз дорожну основу, а потім засипаємо каменем оцим, гнилим. І копаємо ярки, аби вода не розмивала. За утримання лісових доріг відповідатимуть самі лісівники. Вони ж будуть основними користувачами. Потрібні такі шляхи і рятувальникам, аби в разі пожежі швидко дістатися куди потрібно, і лісовій охороні. Також дорогами користуються туристи і приватні підприємці. Наприклад, місцеве підприємство із лісопереробки ЕВК за місяць спускає з гір понад 500 кубометрів деревини. Для цього їздить хоча б одна машина на день. Що не дуже вигідно. Легше вивозити ліс нам колісним транспортом, лісовозами, чим проводити трилювальною технікою. Бачите, скільки ми багато проїхали, і оце бо нам треба трилювати колісними або гусеничними тракторами. І це набагато економічно невигідніше. Подальше розширення мережі лісових доріг у планах Закарпатського обласного управління лісового і мисливського господарства. Попри роки роботи, в лісах області придатних для проїзду шляхів у рази менше, ніж у країнах Європи. Про густоту лісових доріг у країнах Північної Європи вона сягає близько 30 кілометрів на 1000 гектарів. В Німеччині 38, у країнах Балтії, Прибалтики 10 кілометрів на 1000 гектарів. В нас по Закарпатському обласному управлінню сітка доріг починалася з 4,5 у 2007 році. І зараз ми вже досягли більше 5 кілометрів на 1000 гектарів. Цього року на Закарпатті лісівники планують збудувати близько 20 кілометрів дорожнього полотна і облаштувати твердим одягом близько 35 кілометрів. Майже всі ці роботи лісгоспи проводитимуть за свої кошти.